Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай. Чи була розмова Путіна і Трампа? У Кремлі заперечили телефонний дзвінок між політиками, не знали про нього і в Україні. Про це, зокрема, повідомив речник нашого МЗС Георгій Тихий. Розмову із Путіним новообраний президент Штатів нібито провів після перемоги на виборах. Пише із посиланням на анонімні джерела видання «Вашингтон Пост». Розмова відбулася на наступний день після телефонної розмови із українським президентом Зеленським 7 листопада. І йшлося саме про бойові дії. За даними журналістів, Трамп нібито просив кремлівського керманича не ескалувати війну в Україні і висловив зацікавленість у подальших переговорах щодо якнайшвидшого врегулювання війни в Україні. Аналітики із Інституту вивчення війни твердять, що за каденції нового президента Путін намагатиметься перезавантажити російсько-американські відносини. Однак на своїх умовах, зокрема після скасування санкцій та призупинення підтримки України.